Європейський вибір та небажання жити в авторитарній країні – це головні причини початку буремних подій Революції Гідності, що стали точками відліку нової української свідомості та гуртування народу довкола демократичних цінностей. Згадували трагізм та жертовність героїв Майдану біля меморіального комплексу Небесної Сотні в місті Хуст. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто, перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають. Сьогодні я віддаю шану громадянському подвигу, патріотизму і мужності людей, які виступили на захист демократичних цінностей, відстояли національні інтереси і європейський вибір нашої держави. Я згадую тих, хто й нині захищає нашу свободу та незалежність. Дякую їм за мужність, витримку і терпіння. Молюся за них, адже вони досі тримають оборону на сході України. На жаль, без жертв такі події не відбуваються, але ми всьому світу показали наш волелюбний дух, дух українського народу. І сьогодні, в День Гідності і Свободи, ми пересмислюємо високу ціну заплаченого за краще майбутнє. Пам'ять про героїв буде вічно залишатися в серцях нашого народу. Такі трагічні сторінки історії не мають права бути забутими, адже Революція Гідності пройшла червоною ниткою крізь серця кожного українця.